Отже, Микола Леонтійович, ну, якщо не заперечуєте, перше питання традиційне для гостей нашого міста. Яким чином сьогодні ви в Миколаєві? Ну, в Миколаєві я заїхав на запрошення голови вашої обласної організації Народного руху розповісти представникам руху про хід розслідування вбивства Чорновола, про те, як іде засідання. Вчора ввечері вони зібрались. Я їх проінформував, щоб люди знали і не розказували там серед населення, не робили помилок, не розповсюджували пліток, а розказували те, що є по справі об'єктивно. Я їх проінформував і тому, ну і запропонували далі от зустрітися з вами. Добре, в такому випадку і для наших глядачів також. В принципі, серед широкого загалу українців, я думаю, серед миколаївців також, ну і побутує така думка, що історія загибелі Чорновола, це було досить давно, там всі крапки вже поставлені. Звичайно, задаються якісь питання час від часу, але от серед широкого загалу, якби, існує така думка, що крапка поставлена. Крапка дійсно проставлена чи щось продовжується на офіційному рівні? Ні, не на офіційному, не на якому рівні крапка не поставлена і поставлена бути не може, тому що це вбивство. А любе вбивство, навіть простої людини, воно не має сроків і воно повинно бути, по логіці це і по закону, повинно бути розслідувано до кінця. Зараз що відбувається у цій справі? Зараз відбувається розгляд справи у суді, в Бориспільському суді. Хто підсудний? От. Підсудний тільки один – водій КамАЗу Куделя. Скільки років пройшло? Чому, от скажімо, на офіційному навіть рівні, тільки зараз, скільки, 15 років, 14, тільки зараз ця справа у суді? Я вам скажу, що це дуже складне питання. Я би мушений розказувати про хронологію. Справа в тому, що перше розслідування, яке відбувалося в 99-му році, якщо пам'ятаєте, Кравченко, міністр внутрішніх справ, сказав, що тільки одна версія, це було грубе порушення з його боку, не міг він такого робити, це була вказівка, тільки одну версію, випадково ДТП. І слідчий так і зробив. Всі аргументи, всі докази того, що там є ознаки вбивства, він просто відкидав. І за 3 місяці він привів справу до того, що це випадково ДТП, зліпив 2 томи, потім ще кусочок там тому додав, постанову і справу припинив. От. За цей час і до 2001 року у мене було зібрано дуже багато, ну, доказами назвати це неможливо, але аргументів, які примусили слідство в 2001 році поновити. Генеральна прокуратура, головне слідче управління МВС, справу поновило у 2001 році. Я їм передав свої аргументи, і слідство у 2001 році, 2 полковники, 1 МВС, 1 СБУ, попрацювали. Там було ще слідчі оперативні групи. І зараз з'ясовується, що головна їхня мета була – це спростувати висновки мої, чи, як вони пишуть, приватного розслідування Степаненка, чи комісії Народного руху України. І вони грубо дуже поспростовували. Інколи просто от відповідь там міністра внутрішніх справ така, що журнал не влучався з КПП, тому що не було необхідності. Да? Чи експертиза проведена, аргументовано доведено, що Степаненко не правий. А чому, де ця експертиза, ніхто не знає. От. В 2001 році справу знову припинили. Я продовжував збирати матеріали. В 2005 році ми дуже покладали великі надії на Ющенка. Генеральна прокуратура поновила це слідство. Я був тоді помічником міністра внутрішніх справ, поновився орган внутрішніх справ і координував цю справу від МВС. Тоді, незважаючи на те, що один слідчий глушив, в залежності від того, як політика мінялася, от, а один там об'єктивно розслідував, вдалося зібрати докази, які відверто свідчать про те, що це було вбивство Чорновола. Я можу на них зупинитися, розшифрувати, але продовжу то питання, відповідати на те питання, що ви здали. І коли вже в 2010 році практично зайшли в тупік, чи справу треба продовжити допитувати з десяток генералів і ставити, притягувати до відповідальності експертів, які фальсифікували справу, слідчі дії і так далі, чи справу треба заводити, припиняти якось. От. Я відверто слідчому, Генеральна прокуратура від себе, від Генеральної прокуратури передала справу на місто Київ, на прокуратуру Києва. І я слідчому відверто сказав, якщо буде воля влади, політична воля, розслідувати об'єктивно, то
то тоді ми складемо план слідчо-оперативних дій, ви складете, я вам допоможу, тому що я добре знаю кримінальну справу, і ви можете розслідувати, вийти на конкретні результати. Якщо немає такої політичної волі, то краще не мучайте людей, десятки свідків, родичів і так далі. І покладіть в архів, будемо чекати зміни влади, яка здатна об'єктивно розслідувати. Тому що на сьогоднішній день деградація правоохоронної системи така, що правоохоронні органи не в змозі розслідувати не одну резонансну справу об'єктивно. І ми це бачимо по інших справах. Мабуть, чи це, чи слідчий врахував, і вони передали справу, якась повинна бути логіка, вони передали слідчому, який спеціалізується на ДТП, там, де Бентлі розбилась, де там красиві. Він виніс постанову просто про одне ДТП, відкинувши всі ознаки отруєння свідка, там інші злочини. І враховуючи, що вже десь багато років пройшло, срок давності по простому ДТП вийшов, вони розробили сценарій припинити справу по срокам давності відносно водія Куделя. І тихенько справу в архів відслати, і хай вона лежить там. Але склалося так, ну, ми провели таку не комбінацію, а продумали варіанти, і суд вимушений розглядати справу по суті. Хоча звинувачений акт тільки щодо водія в ДТП, справу всі 91 том вимушений було вивчати в суді. От уже 14 місяців, як ця справа розглядає. На сьогоднішній день суддя, я повинен сказати, що він не порушує закон, він об'єктивно розглядає всі справи. Хоча, звичайно, він міг по багатьом фактам просто зразу прийняти рішення порушити кримінальну справу проти слідчого, експерта там, і так далі, і так далі. Він цього не робить, тому що він має право зробити це і в кінці. Є в кінці справи. Чи буде він це робити в кінці, я не знаю. Хорошо, добре. Як далеко вже просунулося в судовому? Ви кажете, що це, десятки томів. Да, 93 тома. Да. На сьогоднішній день вже справу розглянули. Зараз ми звернулися з клопотанням допитати додатково свідків, в тому числі експертів, слідчі, чому вони необ'єктивно розслідували і так далі. От. І після цього буде дебати, і вже суд там добре буде приймати рішення. Ви притримуєтесь точки зору, що це було вбивство Чорнового. Давайте, можливо, ще спочатку пояснимо нашим глядачам. От коли ви розпочинали займатися цією справою, ви на громадських засадах починали, чи ви як діючий працівник міліції в цей момент? Значить, по-перше, я відповім на перше питання. Я з задоволенням би, ще в 99-му році, я про це писав і казав, визнав би, що це випадкове ДТП, тут трагічно так склалося, і В'ячеслав Максимович загинув на своєму посту голови руху, депутата, який їздив з області в область і так далі. На превеликий жаль, я юрист, і в мене дві юридичних освіти, ще й, на жаль, і два червоних дипломи. От. І інколи є якийсь ген у працівника міліції чи правоохоронної системи, який не дає можливості сказати на чорне-біле. І коли факти свідчать про те, що це не випадково ДТП, я просто не міг замовчувати. Тим більше я дав слово членам центрального проводу, коли мене обирали головою комісії, що я зроблю все, щоб об'єктивно розслідувати. І повинно бути в суспільстві, як кажуть на мене частенько, що повинен бути хоч один дурак, який чимось там ризикує і щось доводить і вдається дещо. Так? Я хочу, щоб мої онуки, мої, суспільство, мої колеги переконалися, що навіть маленька людина, проста людина, громадянин, простий робітник, може щось довести. От я привожу вам приклад. От Кравченко вбили двома пострілами. Да? У нього люди, десь приблизно 15 генералів, я нарахував, які зобов'язані йому всім, генеральським званнями, і заслуженими юристами, і так далі. Він їх за вуха витягував, чуть вуха наповідривав із різних сіл Кіровоградщини і зробив генералами. Коли Кравченко вбили, у них було можливості в десятки разів більше, ніж у мене, знайти того злочинця і притягнути за шиворот його прямо в Генеральну прокуратуру з доказом. Що вони зробили? Вони як поросята, як свині, повернулися обличчям, і кожен, той професор, той доктор, той ректор, той проректор, той голова облдержадміністрації, вони думали про свою власну шкуру. От якби вони думали про свого друга, який їх витягнув, і проявили по відношенню не до всього суспільства, дуже багато, тільки до одного Кравченка. Тому вони зробили справу і показали, що вони друзі, вони поважають Кравченка і добилися того, що справу цю розкрили. І я часто з ним спілкуюся, з генералом зараз, правда, менше. От. І я кажу, от ти генерал-полковник, а я всього полковник, причому давно був. Да? Я ж от і в суд розглядають, і суспільство знає. А чого ви ж по Кравченку закрили? Ну, ти знаєш, я кажу, знаю, тому що ти хочеш бути
залишитись доктором, отримати докторську, професора, хочеш бути ректором, проректором і так далі. Да? Ну, ця сумна історія і інші сумні історії, наприклад, історія з Гангадзе, да, і тим, хто виконував це замовлення. Ну, як на мій погляд, це має бути таким сигналом і ілюстрацією для нинішніх працівників правоохоронних органів, які виконують незаконні накази. Так. І за які, в якийсь момент можуть відповісти. Справа Гангадзе, це я вам скажу, що ця справа, це, як і справа Чорновола, вона колись піде в підручники, учбові підручники. Перше, от справа Гангадзе, це заслуга не правоохоронних органів, це заслуга засобів масової інформації, які добилися цього розслідування. Це раз. Друге, якби Чорновола, справу Чорновола почали об'єктивно розслідувати, ніхто б з правоохоронних органів не насмілився замахнутися на інших журналістів, в тому числі на Гангадзе. Тому що Гангадзе був після Чорновола. І там багато співпадає і засобів, і методів, і так далі, і слідкування, розвідкою, і так далі. От. Вони б не сміли. А коли вони побачили, що Чорновола вбили, це їм обійшлося. Ще одного журналіста вивезли, полупцювали, зійшлося. Ще одного Шевченка повісили, обійшлося. Я можу зараз назвати Кучми від влади. От, ми нарахували, коли сіли з працівниками СБУ, 20 трупів. От. Це і там Фере, і Дагаєв, і Романов, там їх дуже багато, і Малєв, і Мідоліс. Багато людей, які були в цьому оточенні, які дуже багато знали, вони того отруїли, той паралізований, той ДТП попав, той ще щось. Про них просто ніхто не піднімає питання. Так? І той же Кравченко, той же міністр транспорту, так? Кірпа. Це все одно і те ж. Якби об'єктивно розслідували Чорновола і покарали до 2000 році, 2001 році, коли там закінчення винних, ніхто б не осмілювався замахуватись на Кравченко, на Кірпу, на все інше. Добре, повертаючись все-таки до сумної історії з Чорноволом. Тут на столі лежить цей двотомник. Матеріали, які тут викладені, вони якимсь чином все-таки ну, присутні в тій судовій справі, про яку ви говорите, в тих більше, ніж 90 томах справи, про яку ви говорите? Я вам скажу, що тут, як можна назвати, вижимка з тої кримінальної справи. Там дуже багато води, там є по 10-12 томів, взагалі матеріали, які можна зараз викинути, вони нікому не потрібні. Це була спроба завантажити, замусорити кримінальну справу, щоб ні суд, ніхто не міг в ній розібратись. Там багато непотрібного. А тут зжато. Тут я описую те, як почалося, я закінчу. І вона народилася, я не збирався ніколи писати ці книжки. Я коли через 3 місяці після роботи комісії, я підготував звіт для центральної прови, про результати роботи комісії Народного руху. Коли мені не вдалося там зробити цей звіт як слідує, а коли мені, і потім ще коли почали погрожувати мене там арештувати, обшукати, я взяв це, взяв свій звіт, додав деяких матеріалів, там статті з газет, так далі, документи, і видав перший том. Ну, а другий том вже народився, це відповідь на питання, які здавали мені люди. Наприклад, чому під час Ющенка не розкрили це вбивство? Чому під час Ющенка не розкрили це вбивство? Яка роль там родичів того ж Тараса Чорновола? Чому під час Ющенка не розкрили це вбивство? Чому не розкрили там цілий розділ? Я вам скажу чому. Тому що Ющенко і не ставив за мету виконувати свій обов'язок бандитам тюрми. Да? Це був лозунг Чорновіла колись, його просто використав. Це Ющенко сам визнав, що я не збирався його виконувати. Так? От, я вам скажу так, щоб конкретно було. От він призначив міністра внутрішніх справ Луценка. Да, людину, яка готова була об'єктивно розслідувати, робити, щоб Міністерство внутрішніх справ було міністерством, яке виконує свої функційні обов'язки і так далі. Але майже всіх заступників до нього призначили людей, які виховані, які всі генеральські зірки отримали від Кучми. І ніхто з них не осмілився і не пішов би на те, щоб ущемити інтереси Кучми чи його оточення і так далі. Тобто Ющенко, сам Луценко опинився в вакуумі. А дивіться Генеральну прокуратуру. Ющенко через пару місяців, там чи через 3, призначив Медведько. Так? Медведько місяців 2 придивлявся, а потім повністю почав працювати на своїх земляків з Донеччини. Так? І
Не генеральний, ви згадайте, відношення Луценко і Генеральної прокуратури. Луценко заявляє, що Генеральна прокуратура – це кладбище кримінальних справ. Генеральна прокуратура інше заявляє, а по суті справи я там розписую по дням. По дням навіть хронологія цього розслідування, коли слідчі прокуратури просто блокують розслідування. Не хочуть проводити це, не роблять це. Там все розписано по датам. Ви прізвища називаєте цих людей? Пофамільно всіх. І заступників генерального прокурора, і слідчих. Я, мені запропонували написати так, як пишуть деякі письменники, там, іносказательне, там далі. Я попробував, по-перше, я цього не вмію, фантастику писати. А по-друге, в нашому суспільстві пора казати правду. Гірку правду, неприємну, в першу чергу для мене. Да? Тому що бити то будуть мене, чи б'ють. Мене із 22 магазинів не залишилось ні одного. Я все-таки прийшов в Народний Рух крупним бізнесменом, навіть називали олігархом. На сьогоднішній день я просто пенсіонер МВС. Так? От. Але я там виклав те, що тяжко спростувати. Я, тут є лист, наприклад, начальнику головного слідчого управління чи заступнику міністра внутрішніх справ. Я пишу йому, пане генерал-полковник, ви вважаєте, що це випадкове ДТП? Давайте вийдемо на пряме телебачення. Ви і я, і там будемо, докажемо, чи так воно, чи ні. Я готовий доказати, що це не випадкове ДТП, це швидше всього терористичний акт чи вбивство, і що слідство не проводиться об'єктивно. А ви докажіть, що я не правий. Ви думаєте, він прийшов на телебачення? От я, ну, не то що десяток, мабуть, вже сотні разів був на телебаченні. Я ще не разу не бачив рядом представника Генеральної прокуратури чи МВС. Ми заслуховували декілька разів, ну не ми, а Верховна Рада, комітети різні, там Стритовича, інші, заслуховували це питання у Верховній Раді. Я простий клерк, я піднімався, там ставив питання з дозволу звичайно Стритовича, там заступника генерального прокурора чи першого заступника генерального прокурора, чи зустрічались Медведько з генеральним прокурором. Я ні разу не почув, щоб він сказав, що пане Степаненко, ви бреште, ви тут женете, так сказати, ліпу якусь чим будь-яку. Але сам він ніколи ні разу, ніхто із них не дав об'єктивної відповіді, яка б задовольнила депутатів, комісію там чи мене. Я їм казав, ви візьміть мене і натикайте мене носом в докази, що це не вбивство, а випадкове ДТП. І я заткнуся. Чи замовкну, так? Ну добре, якщо ця справа не була доведена до якогось логічного законного кінця при Ющенка, чи є надія, що при цій владі, яка навіть, ну, тільки, як це, тільки на словах говорить про правосуддя і все, і значить, крапка, є така надія? Я вимушений, мені гірко це казати, я вимушений визнати то, що в нинішній час, при нинішній владі, і не так при владі, як при деградації правоохоронної системи, а в нас деградація повна, неможливо розслідувати об'єктивно не одну резонансну кримінальну справу. Неможливо. Якщо на сьогоднішній день лічно, особисто, Янукович каже генеральному прокурору, розслідувати, розкрити вбивство Чорновола, то слідчі почне копати того, чого й нема. Удервєння таке, що він накопає в кримінальну справу те, що лусне з часом, щоб доказати, що це вбивство. Чи навпаки. У нас слідчі зараз працюють, я вже казав, приберіть кримінальний кодекс і кримінально-процесуальний кодекс з своїх столів. Залиште тільки телефон. Один. Вам позвонили? Порушити кримінальну справу. Порушили. Позвонили? Припинити. Припинити. У нас на сьогоднішній день є, звичайно, слідчі порядні. Але навколо оточення, керівництво там, його маленьке, велике і так далі, вони настільки пов'язані з політиками, з бізнесменами, з криміналітетом, що вони не дадуть по цьому порядному слідчому довести до логічного кінця навіть справу, ви подивіться, Гангадзе, там же виходять на конкретних. Я інколи слухаю і інколи сміюся, інколи починаю плакати. Да? Коли по плівкам Мельниченка Кучма винен, да? Його порушують кримінальну справу. А Літвін, Азаров, де там розказують, що вони скоїли злочин, вони самі розказують там, по хабарям, по так далі, по тому ж вбивству, Літвін, там, вони не винні. Так? Тобто, що я хочу, так роблю. І хто це робить? Це робить слідчий. Ви мені вибачте, от Кузьмін, перший заступник генерального прокурора, да? Для мене, хай він вибачає, там, в принципі, мені його вибачення і не потрібне, хай може і карає мене, якщо він може, да? Для мене він не правоохоронець. Людина, яка, для якої любима пісня Мурка, пісня, да?
Мене от там Герман розказував, що треба побачити в цьому гарне. Він грає на піаніно і гарно співає. Вибачте мені, я міліціонер, да? Працівник міліції. Вибачте мені, а де правоохоронець, працівник прокуратури вивчив мурку? І для кого? І в якому колі він співає її? В ресторані, коли збираються два десятки прокурорів областей, і вони виконують там 12 чи 15 пісень блатного світу? Це що, сходняк? Я питаю людей, що у вас в ресторані було? А вони кажуть, чи прокуратура збиралася, чи сходняк злочинців? Ми до якого стану дійшли? Колись генерал-полковник каже мені, Микола, та ти знаєш, я вчора був там, ну це не сьогодні, а раніше, я от на минулій неділі був в сауні з Савлохом. Я кажу, слухай, та ти ж генерал-полковник, до якого ж ти стану дійшов? Ти з керівником злочинного групування був в сауні. Да ти що, да це така особа, її поважає сам Леонід Данілович. Вибачте, для мене, старого працівника міліції, да, я вже давно на пенсії з 91-го року, ну, другий раз пішов у 2006 році від Луценка. Для мене це біль, це шок. Ми дійшли до ручки. Коли зараз працівник міліції, навіть у мене, дільниці там чи хтось, йому каже, що треба те-те-то зробити, там, позаяк, а він каже, для мене це не зрозуміло. Якщо ми не знищимо це під корінь, так хто ж це знищить? От, ви розумієте, тут ну, абсолютно очевидне питання. Якщо при Ющенку декларувалося, що це буде змінено і не змінилося, то хто змінить сьогодні? Кузьмін? Народ. Я вам скажу так, що ви подивіться історію. Іран, Ірак, там, люба держава, який тупик вона не заходила. Рано чи пізно не може фурункул існувати вічно. Він рано чи пізно прорве, лусне і заживе. І так на Україні. Так, да. Я вивчав менталітет і історію України, там в третьому томі, в другому томі описано. Справа в тому, що ми винні в цьому, ми з вами, наш народ. Що ми, от коли Чорновола стосується, я дуже довго думав над питанням, що він за особистість. Да? Але на це дав відповідь представник парламенту Арменії. Да? Він на похоронах Чорновола сказав, Україна не втратила депутата Верховної Ради. І народний рух не втратив лідера. Це українці, Україна втратила людину, яка відноситься до потужних, до сильніших людей, ніж Гавел, Валенса і так далі. Мала можливість дуже швидко стати незалежною, розвинутою демократичною державою. От що ми втратили. Тому що ми обрали Кучму, він і гарний, і поганий. Потім Ющенко, не краще, потім ще гірше, Янукович і так далі. І ми довели державу до такого стану. Але рано чи пізно народ не витримає. Краще, звичайно, щоб він не витримав і голосуванням. Але зараз система голосування законодавства таке, що це дуже тяжко. Але і тут можуть перебороти. Кияни вам показали. Не один депутат від партії регіонів не пройшов. І да це... ладно, кияни на днях показали, що взагалі вибори в Києві не назначаються і нікому це не цікаво. Ну, прийшли декілька тисяч людей, а депутати від опозиції в залі Верховної Ради не змогли організувати роботу таким чином, щоб голосування стосовно призначення виборів у Києві було призначено на той момент, доки люди ви стоять. Ви знаєте, є тут одне питання. Мене багато разів звинувачували, в тому числі і Ющенко, що я необ'єктивно до нього відношусь, що я там поливаю його брудом. Ющенко завдав шкоди нашому суспільству. Більше всіх президентів разом взятих. Тільки одною річчю. Він позбавив людей віри в демократичні сили, віри в людину. Він обманув. Це найстрашніше. Ми знали, хто такий Янукович, що він прийде, що він буде робити. Я це прогнозував і знав, що він буде робити. Я знав, хто він такий. Но коли я, до речі, у 2001 році казав стосовно і Ющенка, що він не та людина, яка, на яку поклад надії, але, на жаль, іншої не знайшли. І люди вірили в нього, як в Бога. І коли ця віра була підірвана, то зараз не дуже хочуть йти на цей Майдан. І вони вже не знають, кому вірити. Але рано чи пізно це минеться, це пройде. На превеликий жаль, наш Ющенко дуже-дуже, так сказати, підвів. Я вам скажу, чому. Ющенко не розуміє елементарну просту річ. От, він, ну, я не можу сказати, що він тупувата людина. Розумно розмовляє гарно, правда, не можна зрозуміти, що він хотів сказати. Президент, якщо він тільки думає про капітал для сина, для жінки, чи для себе, чи для брата, чи для когось,
Він повинен той же день написати заяву і піти в відставку. У президента єдиний капітал – це довіра, повага людей, громадян. Іншого капіталу у нього не повинно бути. А якщо він думав про інше, то все. Його завжди знайдуть, що йому піднести, що йому дати, на чому його скомпрометувати, як його прикупити, приголубити і так далі, і так далі. Немає права цього президент робити. От. Любий. Ви подивіться в інших державах. Ми не звертаємо на це увагу, а придивіться уважніше. Він ставить перед собою мету державницьку, а не ту, там, щось придбати, щось купити, десь когось задовольнити, комусь. А Ющенко відкрито каже, я всіх задовольнив, хто мені допомагав. Я всіх їм, їх всіх віддачив. Вибачте, шановний президент, я не знаю, як назвати, що це ви розраховуєте своїми поплічниками за державний кошт, за кошт народу? Я коли почув, коли Єханоров каже, треба домовлятися, вибачте, для працівника міліції, я сижу, є злочинці, є слідчі, да? Що значить домовлятися? Микола Леонідович, ми трошки вийшли, я перепрошую, в сторону, правильно. Тому що, в принципі, критикувати Ющенка можна, але на мій погляд, це вже зараз безсмислено. Да, я розумію, це вже людина пішла в історію. Але це йде в питанні, чому ми не розкрили в 2005 році. Так. Я з Ющенко зустрівся, переконав його. Що відбулося? Через два дні мене викликали генеральну прокуратуру, пообіцяли арештувати, обшукати і так далі. В результаті, що я вийшов, і через дві неділі з помилками, з поспіхом взяв і видав перший том, щоб показати, не треба лякати. Я видав, тепер мене садіть. А я перший том взяв і видав. Добре. Щоб підвести якусь, ну я не знаю, якусь риску під тим, що прозвучало вище. Зараз немає надії в тому, що буде об'єктивно поставлена якась крапка у цій всій історії. Чи є така надія на близькій перспективі, важко говорити? Я вже за 14 років прихильник того, що залишити водія куделі цього в спокої, поки нема доказів, що він там чи скривав щось, чи мовчав, чи якусь мінімальну участь приймав у цьому вбивстві. Залишити його в спокої, хай себе живе, тому що він вже за 14 років стільки втратив і так далі. І справу покласти, хай вона лежить. Настане час, коли розберуться. І не обов'язково, щоб когось посадити, покарати і так далі. Вони вже можуть бути на тому світі. Головне – показати суспільству. Показати суспільству, що да, от, бачите, було так, так і так. Тобто знайшлася сила. Я це казав, писав і Ющенку і казав, що не задача ж покарати, а показати, що ви влада здатна об'єктивно розбиратися з цією справою. Хіба так важливо, що Пукача посадили там 10 чи 15? Показати, що треба розкрити. А ми що показуємо? А ми показуємо, що Пукача посадили, а рядом ціла низка людей, які примусили, що Пукачу цей Гангадзе був потрібен. Ви знаєте, так мені є моя особиста думка, можете заперечити, якщо ви з мною не погодитеся. Але я вважаю, що якби суспільству була потрібна ця справедлива відповідь і справедлива точка в цій історії і в багатьох інших, то й суспільство б не мовчало. Так. Ми зараз спостерігаємо, що суспільство, в принципі... Ви знаєте, я от не хочу підривати авторитет народного руху, він також там не такий великий, але я прийшов до такого висновку і сказав керівникам народного руху, що якщо партія, яка не здатна добитися об'єктивного розслідування і нічого не робить по справі чинного, така партія не має права на існування. Я десь приблизно так можу сказати суспільству. Ще в 91-му році пішов на пенсію, я почав займатися бізнесом, я був голова спілки імпортерів автозапчастин. Я своїм бізнесменам, які входили в спілку, кажу, шановні, той платить тому, поки закриш, як ви що робите? Ви фінансуєте злочинне групування. Припиніть, інакше вони вас задавлять. І ми, от ви уявіть, який ми народ. Ми давали гроші злочинним групуванням, задах так званий. Вони росли, ставали депутатами і прийшли до влади. І захопили тепер нас. Тепер не треба рекет, не треба ходити бригадиру. Тепер вони нас обдирають, як липку, через обленера, через облгаз і так далі. Ви проаналізуйте це. Ці рекетири, які раніше ходили, бригадири, вони зараз це роблять офіційно. Через податки, через цілу систему вибудували. У них досвід в цьому відношенні величезний. От ми самі це поганий цього фінал для програми. Він досить песимістичний. Микола Леонтійович, не хочеться закінчувати таку розмову, ну, скажімо так, на мінорі, можливо, трохи позитиву все-таки на фінал. Я багато років вивчаю історію, етнографію, готував і рушник національної єдності, обіхав всі області, вишиваючи цей рушник, потім презентуючи.
Я добряче знаю наш народ. Так, наш народ розвели як молоко водою. Росіянами, іншими національностями, це я не буду брати історію, там в царські часи чи в радянські часи українці вивозили, росіян заводили, русифіцировали і так далі. Незважаючи на це, я переконаний, це історичні факти свідчать, що українці, наша нація, разом з іншими націями, які живуть тут на території, татарами, болгарами і так далі, ми перемололи тут дуже багато націй, і татари, монголи і так далі. І якщо ми зберегли наш етнос, зберегли мову, відновили державу, а рано чи пізно, все одно Україна стане розвинутою демократичною державою. А європейською вона завжди була, тому що центр Європи знаходиться в Україні. Так, да, погано, що це затягнувся цей процес, але я на 100% впевнений. Навіть самі злочинці, які зараз захопили пів України, вони вже шукають виходу саме демократичним шляхом. Не буде так, щоб в Європі вони тільки отримували будинки відпочинки, ховали там гроші і так далі. Якщо вони хочуть жити по-європейськи, то вони повинні тут і принципи демократії і так далі, і тут їх впроваджують. Інакше не будуть. І багато з них вже це розуміють. Навіть Ахметов це розуміє. От. І може настане час, що частину своїх грошей вони вкладуть, вимушені вкласти в державу. От я вам приведу жарти, да? Ну нахапав він багато. Ну і що, він забрав собою на той світ? А чи думає пан Янукович, що зараз там син його хапає 2,5 гектари, 8 гектарів, 5 гектарів, там, те підприємство, це підприємство? Що за місяць він може залишитись голий і босий. А якщо вони почнуть перерозподілювати так, як це робилось на Донеччині, от зараз в третьому томі мене перераховують там десятки трупів людей. Директор півзаводу, директор фірми «Юг» і так далі, і так далі. Потужніші були такі, як Щербань. А все вбивалося не тому, що там Юля там причетна, а тому, щоб забрати це майно, позбавити його впливу і так далі. Це був перерозподіл. Вони знають, що це таке. І не підуть на те, щоб знову це розподіляти таким шляхом. Єдиний наш шлях. Це демократичний, правовий. От той же Ахметов, є у нього там діти, да? Рано чи пізно він піде з цього світу. Він повинен бути переконаний, що його діти, хай будуть в 10 разів менше цього майна в нього, да? Але по закону вони будуть знати, що вони власники от одного будинку, 2 гектарів землі. Але ніхто в них не забере. Якщо він залишить так, як є зараз в державі, він же повинен розуміти, що завтра його впливу не буде, і в дітей заберуть до останньої нитки. Вони мусять це збагнути. І багато з них розуміють. І рано чи пізно наша держава вернеться і буде гарною, розвинутою державою. Ну, я в цьому впевнений. В такому сценарії, що десь має бути і громадське суспільство, громадянське. А не тільки воля без перших осіб. Ні, вибачте мені. Оце, що я сказав, Це відбувається під тиском громадянського суспільства. Ви не думаєте, що там тисячі робітників, які працюють на любого олігарха чи на державу, вони не впливають. Вони постійно впливають. І щоб ви знали, що не голова облдержадміністрації, який би він золотий не був і порядний, без контролю засобів масової інформації і в першу чергу суспільства не може існувати. Якби дослухались в 2001 році, то, що я казав Удовенку і Пензенику, ідіть, візьміть за шиворот Віктора Андрійовича Ющенка, майбутнього керівника фракції нашої України, і спитайте, що це за список кандидатів депутатів, чому другий стоїть Стоян, шостим там чи яким сьомим Щербань, так що це за люди, як вони сюди попали. Вони не принесуть користі нашої України і Україні взагалі, державі, народу. Що це за кумись свати? А мені кажуть, да ні, він же лідер, його не можна. Не можна, а треба брати під контроль чи голову фракції, чи президента, а президента в першу чергу. Повинна бути громадський контроль любого керівника. Я працював начальником міліції. Якби я не відчував контроль суспільства, не було ніяких організацій, там, створених, зареєстрованих, я просто відчував моральний контроль. Тому що коли я взяв пляшку коньяка за те, щоб знищити протокол, да? І я знав, що люди не поважають, вони мене вважають подонком. Да? Мій підлеглий заходить і дивиться на мене, і думає там десь в глибині душі, ах ти ж покидьок такий. Да? Я затримав
там злочинця, а ти взяв його, відпустив. І оцей контроль не давав можливості мені брати хабарі. Я їх не брав. Я, коли балотувався в Верховну Раду, я сказав, піднявся і сказав, ви вважаєте, що от ви, я тут працював начальником тилу УВС Київської області. Якщо хтось от прийде з працівників міліції і скаже, що я вкрав пуговицю чи гвоздя, цвяха, да? Я зразу зніму свою кандидатуру. Я не боявся цього. Тому що вони всі знали, що я прийшов, підняв революцію, почав захищати інтереси чорнобильців, там підрозділів Чорнобиля і так далі. Цілу війну там закатав. Ну, правда, вимушений був піти на пенсію рано, да? Але я знав, що мене там ніхто не буде. Інший приходить, взяв цвяха, взяв пляшку коньяку, він вже не керівник. Він нічого не вартий, тому що за цю, за цей цвях, за цю пляшку коньяка він продався, він продав душу, продав честь і совість. Він вже не керівник. От така мораль у нас. У будь-якому випадку потрібно залишатися оптимістом. Микола Леонтійович Степаненко, полковник міліції у відставці, автор двотомника «Майже все про вбивство В'ячеслава Чорновола», був сьогоднішнім гостем та відповідав на наші питання. Дякую за найкращий успіх вам. До побачення. До побачення.